Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». І одразу до головного. Через негоду потерпають населені пункти. Керівники органів місцевої влади звернулися по допомогу до командирів військових частин та з'єднань Збройних сил України. Для розчищення доріг та ліквідації наслідків заметілі без зволікань була виділена техніка та залучено особовий склад. У багатьох містах України вже почалися роботи з розчищення снігових заметів. Зокрема, у Києві допомагають боротися із заметілю понад 1500 військовослужбовців столичного гарнізону, а також близько 20 одиниць військової техніки. Плече допомоги дорожньо-транспортним службам надають і повітряні сили. Для цього завдання залучили військових з частин, що дислокуються у Василькові та Броварах. Особовий склад працює як впродовж дня, так і у вечірній час. Тому їх забезпечили сухим пайком, теплою формою одягу та засобами для прибирання снігу. Ми дуже допомагаємо вже два дні. Завтра, напевно, нас теж викличуть, так як погодні умови. Сьогодні виїхали в город Київ, помочь прохожим людям, жителям Києва. Вони дуже раді і благодарні. Ми теж завжди раді і благодарні людям допомогти. Чесно сказати, у мене дуже душа радується допомагати людям, щоб вони безпечно ходили по узбіччю, по тротуарам, зберігати їхнє здоров'я, щоб вони не падали, щоб діти здорові проходили до школи. Тож Збройні Сили вживають усіх необхідних заходів, щоб оперативно та ефективно реагувати на надзвичайні ситуації, спричинені погіршенням погодних умов в Україні. На останньому розширеному засіданні колегії Міністерства оборони України йшлося про результати діяльності Міноборони та українського війська у 2012 навчальному році, а також про основні завдання на 2013 рік. Про виконану роботу звітували керівники всіх видів військ та начальник Генерального штабу Збройних сил України. У свою чергу, перший заступник голови оборонного відомства Олександр Олійник звернув увагу на те, що за поточний рік були позитивні зрушення. Порівняно з 2011 роком зросли показники підготовки військ. Збільшився наліт льотного складу більше, ніж у 2,5 рази. Значних успіхів досягнуто у питаннях забезпечення озброєнням та військовою технікою. Вдалося підвищити і соціальний статус військовослужбовців, удосконалити систему військової освіти. Офіцери пройшли посилену мовну підготовку, що значно полегшує комплектування миротворчих контингентів. Основними ж завданнями Міністерства оборони та Збройних сил України на 2013 рік є створення професійного війська нового зразка. Планується поступовий перехід до комплектування армії військовослужбовцями служби за контрактом. Серед пріоритетних питань залишається вивільнення Збройних сил від невластивих їм функцій, зайвої інфраструктури, забезпечення соціальних і правових гарантій військовослужбовців та членів їхніх родин. 14 грудня в Україні традиційно відзначають День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС – людей, які ціною власного життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію 20-го століття. В цей день було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим енергоблоком. Військові також докладали багато зусиль, приборкуючи смертельну стихію. Тому разом з прем'єр-міністром України Миколою Азаровим та спікером Верховної Ради Володимиром Рибаком, начальник Генерального штабу Володимир Замана та командувач сухопутних військ Збройних сил України Геннадій Воробйов взяли участь у урочистій церемонії покладання квітів до меморіального кургану героїв Чорнобиля та до пам'ятного знака воїнам Чорнобиля. Людей, які пройшли ядерне пекло та віддали своє життя заради прийдешніх поколінь, вшановували хвилиною мовчання. У Збройних силах України завершився конкурс «Кращі винахід року». Свої роботи представили 347 винахідників із 23 військових частин. Переможців нагородили грамотами та грошовими преміями. Володимир Чумаков – винахідник з чималим стажем. Вже 20 років він досліджує тему перетворення енергії вибуху в електроенергію. Його робота перемогла у номінації «Кращий винахід у військово-морських силах». Вона може допомогти вирішити багато проблем у медицині та біології. Та в першу чергу науковець сподівається, що його новаторство стане у пригоді у військовій справі. Це може бути понадобиться, наприклад, в качестві істочника енергії для систем запуска з палуби самолітів, мінує так називаємо парову катапульту. Винахід, який здобув звання кращого у повітряних силах, належить Володимирові Комарову і вже застосовується на практиці. Це інженерні рішення щодо продовження ресурсу авіаційної техніки.
Прилад дозволяє лише за 10 хвилин встановити характер ушкоджень, які отримав літак. Можем ускорить приведение самолета в боевое состояние. То есть, или определить, если самолет получил боевые повреждения, то что ему делать? Или делать капитальный ремонт, или что? А если это в боевой обстановке, возможно, даже нет времени, чтобы делать ремонт. Можно просто сделать, заклеить. Також на конкурсі було представлено чимало інших новинок. Вони стосувалися як автомобільної техніки, матеріально-технічного забезпечення військ, так і ракетних та артилерійських систем. Питання взаємодії армії і церкви вже багато років залишається актуальним. Та, незважаючи на проблеми, прогрес є. Все більше і більше капличок та церковок будується на територіях військових частин. Під час різноманітних заходів священнослужителі вже не гості, а постійні учасники. Навіть в одну із останніх миротворчих місій разом із контингентом вирушив православний священник. Тож, як налагоджувати процес душпастерської опіки віруючих військовослужбовців у миротворчих контингентах, обговорили під час зборів, які пройшли на базі військової академії в Одесі. За 21 рік незалежності України майже 40 тисяч наших воїнів взяли участь у міжнародних операціях. Нині близько пів тисячі українців несуть службу в 7 миротворчих місіях ООН. На чужій землі вкрай важливо почути тепле слово та отримати щиру пораду. І саме таку підтримку може надати душпастер. Участник боевых действий, он знает, что значит роль священника в месте, где каждый день рискуют жизнью обычные солдаты, офицеры и генералы. Он знает, насколько сердце нашего военнослужащего украинского нуждается в подкреплении духовном, в молитве и утешении в далеких местах от Украины, вот, в Африке, в Азии, в Европе, везде, где находятся наши миротворческие контингенты. По этой причине этот вопрос и поставлен на повестку дня. Православний форум розпочався з божественної літургії у храмі на честь святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. Далі у стінах академії учасники конференції обговорили проблемні питання підготовки душпастерів для служіння в миротворчих контингентах та розглянули концепцію військового духовенства. По окончанию конференции будет принята концепция, и мы обратимся к начальнику генерального штаба, к министру обороны с предложениями по усовершенствованию базы законов и постановлений для того, чтобы улучшить возможности и пребывание среди военнослужащих православных священников. Їх не лякають спалахи та звуки вибухів. Вони – інженери та сапери нещодавно сформованої роти Новоград-Волинського інженерного полку. У складі підрозділу понад 30 військовослужбовців і 13 одиниць техніки. Незабаром ці військові вирушать до миротворчого контингенту в Косово. Детальніше у сюжеті нашого кореспондента Данила Іщенка. Косовський край дотепер носить на собі сліди війни на Балканах. Зруйнована інфраструктура, розбиті гірські дороги та земля начинена боєприпасами. Німі свідки лихоліття. Численні аварії на автошляхах та безліч розірваних мін і снарядів ще дуже довго будуть нагадувати місцевим мешканцям про небезпеку. На базі 12-го інженерного полку зараз йде підготовка інженерної роти миротворчої місії Косово, Республіки Сербія. За короткий термін була сформована інженерна рота, укомплектована особовим складом. Для капітана Андрія Братощука ця місія стане першою. Робота миротворця для нього є особливо почесною. А на запитання, чи не лякають труднощі, чоловік відповідає. Для цього ми і готуємося тут, щоб потім собі спокійно виконувати наші завдання. Я брав участь в міжнародних навчаннях, які дуже схожі за своєю специфікою з тими, які проводяться на даний момент, і з тими завданнями, які я буду виконувати в місії в Косово, Республіка Сербія. Перед відправленням на Балкани військових інженерів ретельно тренують, адже вони повинні бути готові до знищення вибухонебезпечних предметів та можливих зіткнень з незаконними збройними формуваннями. За легендами терористи і здійснюємо напад на машини. Цей досвід мені тільки поможе для власного, може, якогось самооборони. Я думаю, підготовка військових буде краще, ніж наш напад.
Міни чи саморобні фугасні бомби здебільшого встановлюють на так званих ризикованих ділянках дороги, мостах, перехрестях та заїздах. На такій частині маршруту водії змушені уповільнювати рух техніки і зупинятися для проведення інженерної розвідки. Сапери групи розмінування ретельно обстежують дорогу та узбіччя, а у разі виявлення вибухових пристроїв повідомляють про це командиру і підривають небезпечні знахідки. У сапера не буває легких завдань. Саморобний пристрій з невеликою кількістю вибухівки може бути таким же смертельним, як і армійський боєприпас. Відноситься до самих небезпечних, взагалі вибухонебезпечних предметів, так як якщо професіонал встановлює ці зразки вибухонебезпечних предметів, то, звичайно, він робить так, щоб їх не можна було розмінувати. Тобто робить так, щоб воно спрацювало. У Збройних силах професія інженера, можливо, не така видовищна, як у представників інших військ. Проте дуже важлива, адже дозволяє відвернути небезпеку, про яку більшість людей і не підозрюють. 169-му навчальному центру «Десна», що на Чернігівщині, 70 років. Вітали ювілярів зі святом і наші кореспонденти. Як пройшли урочистості та чим живе один із небагатьох навчальних центрів – дивіться далі. Цей день став особливим для усіх, хто служив і служить у цьому потужному, знаному центрі. Круглу дату відзначили урочисто. Найкращим вручили нагороди та почесні грамоти. Сердечно вітаю вас з нагоди 70-ї річниці від дня створення 169-го гвардійського Звенигородського орденів Червоного прапору та Суворова навчального центру. Навчальний центр у селищі Десна – серед основних закладів, які готують фахівців, із понад 80 військових спеціальностей. Головні з яких – командир відділення, командир екіпажу танка та бойової машини піхоти, механік-водій, навідник-оператор, снайпер і розвідник. Частина на Чернігівщині унікальна ще й тим, що готує строковиків для всіх видів військ. Військовослужбовці 169-го центру і надалі передаватимуть найкращі армійські традиції воїнам, захисникам нашої держави. Одеські журналісти змінили професію. Беручи участь в акції «Один день в армії», вони стали курсантами-десантниками. Випробували на собі життя і побут військових. Втілити цей задум вдалося завдяки командуванню Одеського гарнізону та керівництву місцевого військового вишу. До нових ролей месмедійники звикли дуже швидко. Спочатку спостерігали, як крилаті піхотинці готуються до стрибків на повітряно-десантному комплексі, а потім і самі відпрацювали дії десантника на тренажерах та макетах вертольотів Мі-8. Дуже цікаво. Для мене, по-перше, багато нового, тому що, коли об этом читаєш, коли смотриш в фільмах, це одно. Коли вживу общаєшся з людьми, і смотриш на те, як ребята проходять підготовку. Тобто, навіть примірити на себе форму, це совершенно інше відчуття. Наступна зупинка – військово-гірський комплекс. Тут журналісти побачили, як правильно виконувати вправи зі зброєю, долати смугу перешкод. Оглянули зразки форми одягу та спорядження розвідників. Спеціально ж для гостей курсанти продемонстрували елементи гірської підготовки та прийому рукопашного бою. В отличие военного учреждения, военного учебного заведения, в том, что программа составлена таким образом, что полностью все балансировано. После занятий физической подготовки в любом случае есть разгрузка, то есть, соответственно, нагрузка для ума, и, соответственно, как это все чередуется, то есть курсант всегда находится в боевой готовности. Самі журналісти мали змогу постріляти з пістолетів в інтерактивному тирі. Наступний етап – ознайомлення із навчальним процесом, зустріч журналістів із професорсько-викладацьким складом та керівництвом закладу. У нас багато частин, всі вони бойові, входять до сил негайного реагування, тому керівництво Збройних сил, міністр оборони виставляє високі вимоги до цих курсантів. Як до фізичної підготовки, горної підготовки, легководолазної підготовки. Осваюємо нові способи десантування, нові системи парашутів, які приймаються на озброєння Збройними силами України. Учасники акції приміряли на себе професію військового. І тепер переконані, що це гарний спосіб дізнатися про життя людей, які захищають наш народ і батьківщину.
військово-медичному клінічному центрі Західного регіону відбулися відразу дві події – виставка світлин військових журналістів та введення в експлуатацію рентгенохірургічної ангіографічної системи «Toshiba Infinix». У фоє приймального відділення була відкрита виставка авторських фоторобіт офіцерів Львівського медіа-центру Міноборони України та військових медиків «Маємо честь служити вітчизні». Після цього в урочистій обстановці ввели в експлуатацію нове медичне обладнання – рентгенохірургічну ангіографічну систему для клініки хірургії серця та магістральних судин. Призначена для виконання діагностичних та лікувальних ендоваскулярних втручань. У цьому світі зараз серцево-судинні захворювання стараються лікувати малоінвазивними методами, ендоваскулярними втручаннями, такими як балонна ангіопластика, стентування, ендопротезування. Вартість обладнання – понад 14 мільйонів гривень. Та ціна виправдовує себе, адже таке устаткування є одним із найсучасніших у місті. Львів'яни матимуть можливість отримувати діагностичні послуги на більш якісному рівні. На сьогоднішній день ми повинні подальше розвивати ту систему, яка створена нашими попередниками, яка створена безпосередньо вашими руками. Це система, яка на сьогоднішній день найбільш передова, вона визнана в всіх передових країнах світу. Це медичне забезпечення за територіальним принципом. Основу цього медичного забезпечення на сьогоднішній день становлять військово-медичні клінічно-регіональні центри. Військово-медичний клінічний центр Міністерства оборони вже давно серед провідних медзакладів Західного регіону в лікуванні хворих із патологією сонних артерій, венозного генезу, серцевих захворювань. Тож колеги з інших силових відомств охоче співпрацюють з армійськими лікарями та переймають їхній досвід. Танкісти-артилеристи, вертолітники і десантники, представники механізованих підрозділів та військ протиповітряної оборони. 12 грудня всі вони відзначили спільне свято – День сухопутних військ. Цей вид Збройних сил був і залишається основою всіх армій світу. В нашій державі кожен другий військовослужбовець – сухопутник. Головною одиницею сухопутних військ завжди був піхотинець. Технічний прогрес змінив зовнішній вигляд цього воїна і дещо зменшив його роль на полі бою. Та навіть у наш час обійтися без нього неможливо. Тож як виглядає піхотинець 21-го століття? Приблизно так більшість з нас уявляє сучасного піхотинця – в шоломі, бронежилеті та з автоматом у руках. Проте це далеко не весь арсенал воїна. На час піхоти як такої в світі не існує. В українській армії її аналог – механізовані війська. Найменше штатне формування у цих військах – відділення. Це 8-10 добре екіпірованих бійців. Окрім стрільців, озброєних автоматом Калашникова, у підрозділі є кулеметник та гранатометник. За штатом може бути і снайпер. У кожного солдата є у боєзапасі дві гранати – наступальна та оборонна. А ще в екіпіровку входить боєкомплект, саперна лопатка та засоби зв'язку. Артему Лукишу добре відома специфіка цієї справи, адже він – стрілець-кулеметник. Можна представити собі цей кулемет перед грудьми, який має певну вагу, і ти з ним біжиш, і ще на тобі бронежилет, і плюс каска є. Це не так-то легко, плюс біжиш, а як падаєш в окопи, укапується. За словами хлопця, найважливіше в його професії – влучно стріляти. Кожен солдат обов'язково повинен вміти вести прицільний вогонь із автомата. А у випадку з Артемом – ще й з кулемета. Для цього воїн постійно тренується, як у тирі, так і на полігоні. Зимою, літком особливого значення немає. Зимою, що важко, що наче снігу багато, і коли ти йдеш, тобі йдеш у упор сніг, ногами важче перебирати. А так, взагалі, літом жарко і зимою жарко. Механізовані війська на зміну піхоті прийшли в 30-х роках минулого століття. Тоді піхотинець отримав у своє розпорядження техніку. Це були броньовані автомобілі. Сьогодні у кожному відділенні є бойова машина. Техніка значно підвищила маневреність піхоти, її вогневу міць та захищеність на полі бою. Ось така бойова машина є основним транспортним засобом сучасного піхотинця. Під її бронею вміщається до 10 чоловік, 3 члени екіпажу та 7 десант.
Артем Степаненко вже півтора року водить БМП. До армії хлопець взагалі не мав справи навіть із звичайним авто. А тут важелі – штурвал. Проте спільну мову з багатотонною машиною юнак знайшов майже відразу. Вона як робот повертає, дуже маневрена, швидкість набирає досить швидко. Потужний двигун, скоростний двигун. Ну, мені подобається. На перший погляд може здатися, що керувати цією технікою просто. Та бойова машина доволі важка і комфорту в ній мінімум. До того ж, від вправності механіка-водія залежить якість стрільби навідника. А ще під час руху слід пам'ятати про десант у салоні. Навіть механіку дуже ограничений кругозор. Можна десь не помітити якусь балку, трохи може шатнути, то буває. Ну а так стараюсь дуже плавно вести машину, щоб то, що людей везуть, десант. Салон десантного відділення теж не має нічого спільного із автомобільним. Місця обмаль. Розташуватися там у повному спорядженні та зі зброєю досить незручно. А під час спішування потрібно швидко звідти виструбнути разом із усією амуніцією. Андрій Лукиш зізнається, що набив не один синець, поки навчився вправно десантуватися з БМП зі своїм кулеметом. Б'ється ним об голову, оперу руками, це все також б'ється. Вистрибувати з ним теж не так легко, як здається. Бачив там на картинках чи на відео, упав собі і все. А там упав і забився, і повзе ще кілометрів два. За кожним екіпажем закріплена певна машина. Військові самостійно обслуговують та стежать за справністю. Але трапляються випадки, коли доводиться ремонтувати БМП навіть у полі. Взимку замерзають руки і там треба щось підкрутити, щоб виправити якийсь маленький недолік, або влітку, коли дуже спекотно, а місце механіка знаходиться біля двигуна, то жарко буває. Бойова машина піхоти не тільки транспортний засіб для десанту. 30-міліметрова автоматична гармата, яка стоїть на озброєнні, доволі ефективно уражає як живу силу противника, так і легкоброньовані цілі. За її допомогою можна відбити і атаку вертольота. До того ж, в арсеналі БМП-2 є засоби для боротьби з танками. Виходить піхота, стає за машинами, або по боках машини, і вони так разом з машиною рухаються. Робота цієї машини БМП-2, вона прикриває піхоту. Піхотинець з чималим досвідом Руслан Сулименко вже 13 років у Збройних силах. Спочатку пройшов строкову службу, потім підписав контракт. За цей час чоловік встиг спробувати себе у ролі звичайного стрільця, кулеметника і навіть гранатометника. Побував у 3 миротворчих місіях – в Косово та двічі в Республіці Ірак. Він переконаний, без піхотинця на полі бою не обійтися. Як би там не було – авіація, десантники, танкісти, але все одно першим при любих військових діях. При наступі, в першу чергу, першим входять піхотинці. Лише добре стріляти для сучасного піхотинця замало. Щоб стати справжнім професіоналом, потрібно опанувати чимало тонкощів воєнної науки. Вирити окоп, замаскируватися, замаскуватися на полі бою теж повинен вміти. Гранати кидати вміти, стріляти влучно. Можливо, навіть в польових умовах десь вміти зварити собі кашу з топора. Все повинен вміти. Досконально знати тактику ведення дій так само необхідно, як мати гарну фізичну підготовку. Але один в полі не воїн, тому робота у колективі має теж велике значення. Сам він, якби він добре не стріляв, він все одно нічого не зробить. Для цього і робляться військові колективи, там, відділення, взвод, рота. От в масштабах відділення вони повинні навчитися діяти. Потім вже в складі взводу, роти. І все це в загальному от, робить з нього цього професіонала. З появою нових родів військ популярність та престиж піхоти дещо зменшився. Дедалі частіше юнаки мріють стати льотчиками, танкістами, десантниками чи розвідниками. Кажуть, що у службі піхотинця замало романтики. Іншої думки Руслан Сулименко. Він пишається тим, що піхотинець. Що в цьому погано? Що в цьому? Нічого в цьому поганого я не бачу. Я сам піхотинець, я цим пишаюся.
В історії піхоти були свої злети та падіння. Проте вона завжди залишається царицею полів. І навіть надзвукові винищувачі, потужні гармати та високоточні ракети не змогли повністю замінити солдата. Піхотинець як був основним елементом бойового порядку ще в епоху кам'яних сокир, так і залишається ним у вік технічного прогресу. Вже 20 років ансамбль народної музики «Святовид» дарує людям цікаві виступи та гарний настрій. Музичний колектив добре знаний не лише в Україні, а й далеко за її межами. Наприкінці минулого тижня у Центральному будинку офіцерів музиканти влаштували святковий концерт для своїх друзів – шанувальників української культури та народної музики. Ансамбль є своєрідною візиткою зразково-показового оркестру Збройних сил України. У його репертуарі понад сотня композицій. У переважній більшості це народна вокальна та інструментальна музика різних регіонів України, Східної та Центральної Європи. У доробку колективу і твори у авторській обробці різних жанрів та епох – від світової класики до сучасних популярних пісень. Святовид успішно гастролює і за кордоном. Його музиканти вже встигли побувати в Японії, Швеції, Франції, Угорщині, Польщі, Німеччині, Норвегії, Нідерландах, Іспанії та Австрії. У кожній країні їхні виступи мали шалений успіх. Він дуже цікавий національним колоритом. Тому їх сприймають і за кордоном, наш національний колорит, наш національний український темперамент, нашу національну українську музику і нашу національну українську пісню. Протягом багатьох років гурт «Святовид» підтримує та розвиває інтерес військовослужбовців до національної культури та традицій українського народу. Тож залишається побажати музикантам цього унікального колективу нових звершень та поповнення армії поціновувачів. На сьогодні це всі новини. До наступних зустрічей. Хай щастить!